Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск. Просто зараз з нами Віктор Литовський. Вікторе, вітаю, дуже рада бачити. Вітаю, гарного дня. Навзаєм. Як у вас справи? Більш-менш потихеньку. Чим ближче до 24-го числа, тим більш змішані відчуття і наш емоційний фон стає все більш дестабілізованим, але знову ж таки всім раджу максимально налаштуватися, як би не було важко, на позитивні емоції та вібрації, оскільки багатьох зараз до другої річниці все більше і більше накриває, і знову ж таки я бачу зворотній фідбек від підписників, що дуже важко емоційно. Тримаємося і не опускаємо руки ні в якому разі. Тримаємося і один одного підтримаємо. Якщо ви вже про це заговорили, то ж проанонсуємо марафон 23 лютого в п'ятницю. Друзі, всі разом збираємось. Віктор теж там буде серед запрошених гостей. Тому обов'язково стежте за анонсами, давайте вечір проведемо разом. Вікторе, питань сьогодні дуже багато. Друзі, сьогодні будуть ваші питання, які ми збираємо в нашому телеграм-каналі «Езотеричні здибанки». Але знаєте, давайте з чого розпочнемо. Наче говорили, балакали ми про той кордон з Польщею дуже багато, а з кожним днем все нові новини. І от мені сьогодні сподобалося, як одна з підписниць написала: «Я щось не розумію наших сусідів. У нас карма така, чи що? Що всі, хто межує з нами, рано чи пізно прощається з кукухою». І знову повідомлення: перекрили залізницю, з вагону висипали зерно. Ну, це вже, ну, всі межі переходять, оці наче страйки фермерів. Все ж таки, чи буде покарання, чи буде взагалі цьому край? Дивіться, момент стосовно покарання в будь-якому випадку буде, але риби – це момент того, що будуть намагатися мовчати, замовчувати і не робити той резонанс, котрий є не тут та зараз. Більш того, в нас, якщо дивитися взагалі на ситуацію, ситуація вона грошова, тобто чітко випадають моменти грошей, всіх ситуацій, котрі пов'язані з матеріальними благами, та в нас випадає момент правочину зділки, тобто момент того, що є певні, ви кажете, начебто фермери. Є домовленість і більш того, є чіткий, от карта необмеженого вибору, вона свідчить про те, що є чіткий план зробити максимально дестабілізацію в форматі кордонів, в форматі співпраці з сусідами. І Польща це, скажімо так, просто воно неочікувано. Але оскільки ти сподівався, що сусіди будуть підтримувати в цей важкий час, у нас випадають ще інші країни, наші сусідні країни, котрі будуть вестися і продовжувати таку саму гру, як і Польща. Стосовно покарання. Перше, в нас випадає момент, не копай могилу чужому, сам в неї можеш потрапити. І вчора я переглядав ситуацію стосовно Польщі. В нас випала карта голоду. Тобто момент якихось ситуацій, котрі пов'язані з обмеженнями і з нестачею. Я не знаю, я все ж таки вважаю, що в 21 столітті це момент нестачі ресурсів, якісь економічні колапси. Але карта голоду, вона випала в прямому положенні і в форматі з комбінацією карти долі. Тобто не робіть такі ситуації з хлібом, оскільки це завжди вкрай погано закінчується. Це втрутиться влада Польщі чи влада Євросоюзу? Це момент, знаєте, типового занепокоєння ситуації і момент підвішеності та бездіяльності в цих процесах. Тобто, якщо дивитись тут та зараз, вони будуть намагатися якимось чином домовлятися, але це домовлення, воно буде давати дуже короткотермінову позитивну динаміку, після цього будуть повертатися на кордон і блокувати його. Я думаю, і знову ж таки, карта грошей, вона кожен раз лінію проходить через весь розклад. Я думаю, що це момент того, що ніхто не хоче відмовлятися від
кровавих грошей Путіна, і це виключно проплачена акція. Я буду не здивований, якщо завтра долучиться Угорщина, Молдова чи інші країни до схожих страйків. Врешті-решт, буде вирішення цієї ситуації? Це перспектива взагалі там хоча б півріччя? Там випадає домовленість, але вона випадає в форматі ультиматуму. Тобто я гадаю, що все ж таки є якісь важелі впливу з боку української сторони. І якщо по-доброму не виходить, будуть вирішувати ситуацію більш радикальним чином. Чи є перспектива, що в Україні з'являться нові союзники, нові партнери, країни, які досі там, приміром, не фігурували? Бо поки бачимо імпотентність, не хочу образити там людей з цим діагнозом, але у деяких країн, ну, справді цей діагноз в діях. Чи з'являться нові дієві союзники в Україні? Дивіться, момент того, що формат, це дуже важке запитання, а в форматі бажання того, що це повинно відбутися якось дуже швидко, але ті процеси, котрі відбуваються тут та зараз, вони кажуть, здаються нам дуже кволими, але формат негативних ситуацій на фронті, внутрішні, в країні, вони навпаки вплинуть на ситуацію таким чином, що активізуються ті союзники і ті країни, котрі в принципі були досить позитивним чином налаштовані на допомогу Україні, але не мали змогу дати її повністю в тому обсязі, в котрому необхідно. Тут момент того, що поміч буде йти від тих країн, у котрі були другорядні ролі, і котрі не виступали в якості першочергових союзників. Але при цьому в нас випадає така цікава карта, знаєте, як зривання масок, і це повертається, повернення до тих розпадів, котрі ми робили на початку року. Тобто будуть ситуації, коли не стільки з'являться нові союзники, скільки можуть з'явитися нові вороги і ті, хто намагатиметься ставити палки в колеса. Пораємось. Куди ми дінемося? Добре. Час покаже, хто і хто, а ми зробимо свої висновки в цій ситуації. Угу. Китай, в ООН вимагає припинити поставки зброї Україні. Чому? Який буде розвиток? А тут ми повертаємося до тої самої зділки про вотчину, договорників і так далі. У нас момент зділки випадав вже декілька разів. І все робиться в тому форматі, що зараз будуть форсувати ситуацію стосовно перемовин між Росією та Україною, більш того, робити ситуацію таку, як Росія буде намагатися начебто пропонувати перемир'я, пропонувати дипломатичне вирішення питань, а Україна буде проти. І буде виглядати так, що робитися такий певний образ, що саме Україна зацікавлена в тому, щоб ця війна продовжувалася якомога довше, що Україна приносить ракети, а Путін приносить голуба мира і робить все можливе для того, щоб цей мир настав. Але все це момент... Ой, мені подобається ваше але. Ага. Момент ілюзії. Тобто момент ілюзії, момент того, що людина, ці ситуації, котрі будуть відбуватися і просуватися, це момент ілюзії, момент виключно відпрацювання знову ж таки тих самих коштів, грошей і інтересів Кремля. Активізувалася рашка по всіх фронтах. Давайте спробуємо переглянути плани РФ на фронті.
Цікава комбінація карт. В нас з одного боку випадає карта вулкану, тобто момент того, що можуть бути вкрай такі спекотні ситуації, неприємні, неочікувані. І тут знову ж таки неочікувані. Очікувані, але момент того, що ти в настрої того, що може все ж таки якось пронесе і не буде цих ситуацій. Вони будуть неконтрольовані. І ми будемо в ситуаціях, коли будемо втрачати цей контроль, але при цьому у нас випадає маяк. Маяк – це момент тої надії, того, знаєте, лучика світа, котрий дає нам можливість, спроможність рухатися вперед. І навіть, незважаючи на те, наскільки зараз це там критично, важко, партнери нас зраджують, допомогу не додають, сусіди ставлять палки в колеса, ще раз зражки нападають і все більше і більше. В нас є карта карми, тобто момент того, що ці ситуації, котрі будуть відбуватися на фронті і з боку планів Росії, вони вкрай важкі, даються їм дуже великою ціною. Другий момент, момент того, що є певна агонія в тих ситуаціях, котрі відбуваються з боку Росії. Тобто є, якщо відштовхуватися від розкладу, є момент певних вказівок. І зараз робиться все можливе для того, щоб реалізувати план Росії і підготувати те підґрунтя, котре буде зручним та вигідним для виборного процесу. Зараз перший момент – це максимально зробити все можливе для того, щоб блокувати допомогу Україні. Другий момент – максимально це буде включати не тільки лобіювання західних партнерів стосовно того, що допомога буде затягуватися. Це моменти підключення, я знову ж таки впевнений в тому, що окрім Польщі, до цих страйків долучаться інші країни, одна-дві, це точно. І карта необмеженого вибору зробити, карта необмеженого вибору пов'язана з ресурсами, тобто момент того, що зробити максимум для того, щоб дестабілізувати ситуацію не тільки ззовні, а всередині країни. І є ймовірність розхитування політичних процесів та економічних процесів. Наступний момент, те, що мені не подобається, це момент зробити максимум формації. Зараз вони будуть намагатися показати, що Авдіївка – це перемога. Ніхто не буде казати про кількість жертв з боку Росії, вбитих, не жертв, дурнів, з боку Росії, оскільки всіми способами зробити максимум для того, щоб показати, що все під контролем. Але, якщо ми дивимося формат післявиборного процесу, після виборів, там повинен бути, і під час повинен бути руйнування планів і перевернуті сподівання. Тому я гадаю, що зараз буде максимум сил і ресурсів витрачено на те, щоб показати певну картинку, а Потьомкінську деревню таку з наслідками, з важкими наслідками. Але потім випадає на фоні цієї ейфорії та завищеного очікування, випадає карта розчарування, тобто момент того, що вони самі себе заганяють в глухий кут. Дуже часто зустрічаю питання, наскільки реальна знову спроба цього повномасштабного наступу, коли з усіх боків одночасно і масовано йдуть. У нас цікаво випадає карта замислу, карта планів, у нас випадає перевернута, тобто плани в нас є, але у нас в них плани є, але не досить реалістичні, оскільки випадає тяжка ноша, тобто момент того, що
важкий процес реалізації і брак сил та ресурсів для того, щоб це питання вирішити. Бажання є, але спроможності і реалізувати цей план, він випадає в перевернутій перспективі, тому я не думаю, що це можливо. Чи буде несподіванка на вибори в Росії? От, приміром, взяти отой тиждень, кілька днів до виборів, самі вибори і 2-3 дні після виборів. Оця виборчий тиждень в Росії. Плітки, буде максимум все одно якоїсь дезінформації в форматі того, що розхитати ситуацію з боку суперників. Нам здається, що в Росії там немає ніякої опозиції, але момент того, що все ж таки розхитування, воно буде відбуватися. Ви кажете, що іноді це нова колода, вона цікава. Коли люди кажуть, що там треба якось навчитися трактувати, робити певні аналізи, і немає правильної правильного алгоритму. Нас питаємо про вибори, нас випадає перша карта, вона називається підклад, а друга карта – це момент правосуддя, котра випадає в перевернутому форматі. Як ви трактуєте цю карту? Підклад. Підклад і правосуддя Леніна винесли з мавзолея. Я не думаю. Я думаю, що будуть наймасованіші фальсифікації, котрі тільки були можливі. Будуть підкладувати ці бюлетні в тому розмірі, в котрому. Тобто несправедлива ситуація в будь-якому випадку. Цікава у нас комбінація, цікава колода. Нас випадає Чорна вдова. У нас було декілька прогнозів таких, що ми казали, що може з'явитися якась жінка, котра якимось чином буде намагатися форсувати ситуацію і впливати на ситуацію, намагатися впливати на ситуацію. Дружина Навального? Може бути, воно не зробить якихось радикальних, я не думаю, що воно зробить якийсь радикальний хід, зміну в ході подій, але момент того, що вона буде намагатися форсувати цю ситуацію, воно випадає. Чи вийде в неї? Дуже спірне питання, оскільки в нас випадає карта часу, і воно, знаєте, як може бути в форматі перспективи, але на більш довгу дистанцію не особливо варто робити на неї ставку. Але вона буде безпосередньо під час виборного процесу якимось чином або ставити палиці в колеса, або форсувати ситуацію не на користь Росії, не на користь України, а на свою користь. Чи є така вірогідність, що десь напередодні виборів оточення Путіна, яке вже не підтримав, впливове оточення Путіна, яке вже не підтримує війну в Україні, готує якусь виставу, пов'язану, там, я не знаю, з Пригожиним, Навальним, там, з їх іменами, може, ще якісь персони. Цікаво. Знову падає жіночка. Жіночка. Є момент. З одного боку, в мене був дуже дивний розклад, дуже дивні відчуття десь тижні три назад. Формат того, що дійсно можуть бути ситуації, в форматі того, що от формат навіть зараз він випав шабаш, тобто певні домовленості в форматі усунення Путіна або влади в форматі перевороту, які знаєте, такі ситуації, як певна операція Валькірія, котра була в минулому, воно все недопрацьовано, не согласовано, не реалізовано. Тобто поки що в підвічному стані. Якщо дивитися стосовно цих учасників шабашу, котрі намагаються ситуацію вирішити і якимось чином профорсувати, воно виглядає, знаєте, як лебідь, рак і щука. Тобто у всіх є різні погляди на ситуацію,
хтось каже, що він проти, але він за режим, за славний казачок. Хтось каже, що він за, але він проти. У нас випадає карта дурня, і в нас в цьому розкладі воно випало в нас в форматі такого жонглювання, відволікання уваги від чогось більш цікавого, чогось дуже важливого. І я не думаю, що ці ситуації, котрі вони будуть намагатися реалізувати в форматі виборного процесу, дадуть певні результати та плоди. Але якийсь сценарій все ж таки розробляється. Так. Пригожин, саме... чи з'явиться на арені? Може, це Пригожин, може бути в аналогічній якісь ситуації, котрі пов'язані з ім'ям та ситуаціями з Пригожиним. Але все ж таки думаю, що так. Ми ще почуємо ім'я Пригожина не один раз. Чому тіло Навального не віддають? Цікаво. Для того, щоб скрити певні моменти та ситуації, і не могли... Взагалі, а його можеш взагалі не віддати? Це буде дивно якось. Ну, в Росії все може бути. Ну, воно за розкладом випадає так, що будуть намагатися максимально відтягнути формат передачі. Більш того, в нас випадає з одного боку написано алкоголь, але момент того, що я думаю, що ця пекельна суміш, за допомогою котрої його, в принципі, прибрали. Але в нас будуть намагатися зробити, в них будуть намагатися зробити таким чином, щоб запропонувати якусь найабсурднішу версію ситуації, котра відбулася, і в форматі, що взагалі диво, що він так багато часу прожив. А стосовно невіддання тіла, це замітання слідів для того, щоб максимально заплутати ситуацію і зробити все можливе, що це не ми. Нічого не знаємо. Чи правда, що Сполучені Штати Америки, Німеччина та РФ вели перемовини про обмін Навального, і це пов'язано із паузою в допомозі України? Я не думаю, що це правда. Угу. Так, тоді рухаємось далі. Я не думаю, що це правда, оскільки момент того, що тут намагаються зараз викрутити в ту ситуацію, що зробити когось винному в тому, що Навальний загинув. Що його не стало. Зробити винними там режим американців, Греції, англосакси, да. Американців, вони ж першими їх звинуватили. І зробити зацікавленою стороною. В принципі, якщо дивитися за розкладом, ну, промахали його виключно свідомі росіяни, залишки свідомих росіян. Тобто ніхто не вийшов, ніхто нічого не зробив, і він же ж сидів не неділю, не тиждень, не два і не місяць. А зараз будуть намагатися зробити якісь певні розкачування, але я не думаю, що ці розкачування і ходіння з мертвим тілом Навального дадуть якісь результати і позитивну динаміку для лібералів, для опозиції і для росіян. В Донецьку палає будівля уряду ДНР. Чи є там впливові персони серед загиблих? І взагалі, то божа кара, чи вони самі себе? От що таке маніпулятивне питання, ну? Вони самі себе. Там немає взагалі жодної карти, котра б свідчила про якусь хитрість або якісь дії з боку українських сил. Ну, тобто, це
стовідсотковими. Я не бачу, щоб там були твої. Вона випадає карта сили, тобто може бути і сильні якісь кандидатури, і люди, котрі можуть впливати на ситуацію. Але взагалі воно все випадає в форматі того, що будуть намагатися робити вигляд, що взагалі, ну, там, жертв немає. Але в нас випадає і труна, це карта смерті, тобто момент того, що загиблі будуть. І другий момент, ну, тут цікаво, тут випадає в нас з одного боку коса, тобто момент того, що смертельна ситуація, з другого боку випадає карта сили, тобто зазвичай вона випадає на досить таких людей, котрі можуть впливати на ситуацію. Я не можу сказати, що це прям якісь там надвпливові особистості, але надвпливові особистості, я не думаю, що сидять в будинку уряду ДНР. Уряду ДНР, так. Да. Вони сидять за межами в більш безпечних і досяжних місцях. Тому формат смертей, котрі можуть бути пов'язані з цією ситуацією, воно більш стосується пересічних. До окупованого Криму прибуло багато російських військових, повідомляє рух АТЕШ, і у новоприбулих маркування ПВК «Вагнер». Для чого прибули, яка загроза буде зараз від них для України? А тут, знаєте, тут формат, момент, для чого прибули, кладовище у нас випадає. Побачити Крим і померти? Смерті, і померти, так. Момент наслідків, формат того, що, знову ж таки, ми повертаємося до карти вежі, момент того, що руйнівні процеси. І зараз робиться акцент все ж таки на тому, щоб зробити максимум ситуацій, котрі будуть направлені на те, щоб зробити цю ілюзію того, що все під контролем, і до виборчого процесу підготуватися таким чином, щоб закрити всі моменти. З одного боку, прихильників і учасників Вагнера є можливість дочистити і поставити жирну крапку. З другого боку, це все одно момент контролю і момент того, що він показує силу, котра є, і показує міць, начебто все під контролем. Суд Липецька стягнув у власність Росії акції колишньої липецької кондитерської фабрики «Рошен» та статутний капітал. Цим же рішенням суд заборонив засновнику «Рошен» Петру Порошенку, його сину Олексію та колишньому директору Олегу Козакову діяльність на території РФ. Чому? Чому саме зараз? Що насправді? Треба правильно підібрати слова, щоб потім не розгрібати коментарі на протязі всього наступного тижня. В нас випадає карта лиса. Лиса – це хитрість, це момент маніпуляції. І в нас випадає момент зділки, тобто момент, що є певні домовленості, зацікавленості в форматі грошових питань, прагматичності і домовленості. Я б трактував це таким чином. Тобто я думаю, що це є ряд впливових людей, котрі це питання вирішили профорсувати для того, щоб отримати своє або не втратити своє. Так. А все інше – це формат певної ілюзії і карта туману, тобто такий пил у очі. Ну, тут ладно, хрін з тими коментарями. Ви думаєте, що момент того, що якщо людина не могла, домовлялася під час війни стосовно там труб, конфет і що прочі хрені, 8 років їй нічого не заважало, тут ця жилка підприємницька, вона як кудись пішла і втратилася. Я не думаю. За розкладом, ну, відштовхуємося, добре, не від моєї думки, від розкладу. Карта лиса – це
Хитрощі – це момент маніпуляції, це момент видавання одного за друге. Тобто момент саме прагматичних ситуацій, пов'язаних з грошима. Якось так. Я вам дуже дякую. Рухаємось далі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково коментуйте. Ой, зараз питання таке дуже, дуже жахливе, щемливе про полонених. Ну, по-перше, про повернення полонених, але перед тим, як це подивимось, було багато запитань про полонених, які залишилися в Авдіївці, були там поранені. І жахливі повідомлення, що росіяни їх розстріляли. Давайте подивимось, яка доля українських бійців, поранених, які потрапили в полон до Росії, з Авдіївки. Перший момент, ну знову ж таки, я ні в якому разі не хочу якось розгойдувати ситуацію, але за розходом випадає пацюк криси, тобто моментово, що несправедливі, нечесні ситуації, в форматі того, що можна було уникнути значну кількість негативних ситуацій та процесів. І тут, знову ж таки, ситуації, пов'язані з тим, що пішло не все за тим планом, котрий вибудовувався, але ситуація могла бути гіршою, скажімо так. Стосовно полонених, в нас перший момент, в нас випадає в полон. Але окрім полону, в нас випадає момент карти вектору, тобто момент того, що все-таки буде, ми почуємо ще звістку, інформацію стосовно полонених. І я б не казав, що там 99-100% всіх полонених, вони були втрачені. У нас випадає карта того самого маяку, тобто момент того, що все ж таки є надія і є момент пожинання плодів, тобто тих процесів, котрі ми хочемо отримати в форматі більш довготривалої перспективи. Я думаю, що в нас буде моменти пов'язані з поверненням полонених саме з Авдіївки, але тут знову ж таки за рахунок ситуації і за рахунок того, що все ближче до виборів наближається, будуть намагатися навіть цю ситуацію форсувати в форматі того, що там українське командування якимось чином неправильно себе повело і призвело до трагічних ситуацій та обставин. А російські солдати чуть-чуть лінії там не спасали і не рятували життя полоненим. Плюс другий момент, у нас випадає карта циклічності, тобто повторення ситуацій. І у нас було вже такі моменти із Азовсталі, із Бахмутом, в форматі того, що маніпулювали інформацією і намагалися показати себе там з героїчного боку і з героїчної сторони. Але момент звільнення, він все ж таки випадає. Скажіть, чи до виборів президента на Росії буде ще звільнення українських полонених? Цікавий у нас розклад випав. У нас випадає карта сонця, у нас випадає карта гора і в нас випадає карта освобождення, звільнення. Тобто момент того, що я б трактував би це прямо звільнення не за горами, є момент все ж таки позитивних ситуацій і надій. Але мені знову випав якийсь корабель і руйнування. Тому я думаю, що спочатку ми там десь по якимось кораблям пройдемося. Підіб'ємо якийсь корабель? Тут цікаво, так. Подивимося, все циклічне, все повторюється. Переходимо до міста. Якщо взагалі дивитися стосовно найбільш гарячих точок і формат міст, на котрі необхідно звернути в першу чергу, випадало за розкладом Харків,
тобто Харків, будуть намагатися на протязі взагалі початку, кінець лютого, початок березня, намагатися всіми правдами і неправдами зробити дискомфортну ситуацію не тільки в місті, але й в області. І більш того, зараз буде максимальна робота пропагандистів, телеграм-каналів, коли будуть налаштовуватися і налаштовувати людей на те, що все погано, все емоційно дуже нестабільно і будуть негативні наслідки. Але все в форматі карти дурні. Тобто момент того, що не тільки є небезпека з точки зору прильотів, але і є певна інформаційна небезпека, яку також необхідно враховувати. Другий момент. Дуже сильно просили переглядати час від часу Сумщину. І Сумщина, вона на другому місці випадає в форматі негативних наслідків і ситуація, оскільки якщо за Харковом випадає так, що можна буде якось вийти з ситуації, тобто в позитивній динаміці, стосовно Сумщини випадає п'ятірка жезлів, тобто момент того, що є ймовірність або це ДРГ, або безпосереднє якесь навантаження на кордоні, котре негативним чином може принести негативні наслідки. І якщо в Харківщина вона випадала більше в форматі будівель, тобто карта вежі, руйнівні процеси, на Сумщину випадав людський фактор. Тобто вкрай важливо, особливо що стосується кордонної, прикордонної території, необхідно бути в тонусі певному. Третє місто, на котрому необхідно зробити дуже-дуже уважним бути, це Запоріжжя, Запорізька область, оскільки за розкладом випадало так, що зараз буде максимально некомфортні ситуації, оскільки будуть форсувати інформацію, що там все пропало, все погано, і на тлі цього інформаційного колапсу також можуть відбуватися процеси в форматі прильотів, оскільки випадала і вежа, і достатня кількість посухів, тобто момент того, що потенційних небезпек. Херсон. Херсон у нас все стабільно так собі. Момент, як мені здається, вони намагаються, є план чіткий того, щоб зруйнувати місце, наскільки це можливо, і зробити його максимально непридатним для життя. І в нас випадає формат циклічності, тобто повторення ситуації з певним проміжком часу, тобто найбільш гострі питання. Стосовно досить часто скаржиться, що ми переглядаємо там виключно міста, котрі найближчі до ворога. Якщо дивитися стосовно заходу країни, в мене випадали не дуже добрі комбінації на Вінницю, Хмельниччину, але в форматі чомусь транспортних, логістичних або я не знаю, щось те, що пов'язано з кордоном, з логістичними центрами, шляхами, так. І момент, я не думаю, що це формат нагадування ситуації 24-го числа, в моменти річниці, мені воно випадає все ж таки пізніше, ближче до кінця місяця, можуть бути намагання вдарити Київ, Київська область в форматі саме терору такого, ну, масовані атаки. І більш того, якщо переглядати з точки зору масованих атак, воно випадає не, ну,
всі переживають стосовно 24-го, що може повторитися ситуація, але воно випадає з запізненням, тобто ближче до кінця місяця, початку березня, дійсно можуть бути масовані атаки, котрі можуть стосуватися багатьох крупних міст України. І ще досить такі нейтрально негативні. В мене випав Кривий Ріг і Кременчук. Просили переглянути. Скажімо так, я б не сказав, що там на кінець лютого, початок березня очікується якась позитивна, тиха ситуація. Можуть бути критичні ситуації, ймовірні прильоти. І до цього треба готуватися і бути максимально зосередженим. Така точечка в нас вийшла у цьому випуску. Віктор, я вам дуже дякую. От приємно з вами працювати. Я не встигла ще питання задати, а у вас вже відповіді є. І міста всі подивились. Таке, тут момент того, що максимально просто зосередитись. І в нас зараз буде за розкладами, за відчуттями, за ситуаціями. Опускання рук. Цього допускати ні в якому разі не можна. І поки в нас є сили, спроможність, можливість рухатися вперед, нос не вішаємо, двигаємося далі. Рухаємось вперед. І, до речі, передаю вітання і запит від наших глядачів і підписників. Всі в очікуванні наступного ритуалу. Тому чекаємо від вас інформацію, що, коли, як підготуватися. Я одразу опублікую в нашому телеграм-каналі «Езотеричні здибанки». Якщо, можливо, потрібно проголосувати, який обрати. Бо ми Я думаю, що початківці, чаклуни. Декілька варіантів є. Тут дуже важливо, скільки в нас є певний настрій, і він не дуже позитивний останнім часом, а на річницю 24-го числа в нас буде ще гірше негативний настрій, щоб не займатися самоїдством і не робити гірше собі емоційно, я пропоную просто використати цей емоційний фон на користь. І тут момент який? Ми можемо пропрацювати або формат захисту, досить часто питають на військових, або зараз у нас є сусіди, котрі нам дають також певні емоції. Пропрацювати наших сусідів, можемо і так зробити. Я думаю, що ми зробимо просто голосування, що саме буде найбільш актуальним, цікавим і для глядачів, підготуємо, а 24-го числа обов'язково, замість того, щоб киснути і валятися в соплях та сльозах, будемо займатися ділом. І це правильно. Я і наша аудиторія вас підтримуємо. Друзі, проголосуємо в телеграм-каналі «Езотеричні здибанки». Якщо ви ще не там, обов'язково долучайтесь. На цьому сьогодні крапочка. Вікторе, побачимось в п'ятницю у нашому великому марафоні. Будемо готуватися тоді. Готуйтеся, будемо раді вас вітати. Друзі, голову тримаємо в холоді, тримаємо стрій та настрій, бережіть себе, бережіть своїх близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Попри все, ми ще ближче до завершення цього пекла на нашій землі. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.